На Авдіївському напрямку відбулося нове загострення. Загарбники відновлюють штурми, але несуть величезні втрати. Отримує на горіхи противник і на відрізку поблизу міста фортеці, якою є мапа бойових дій станом на четвер, 19 жовтня, розповів просто зараз на каналі Січас. Російські окупанти відновили атаки на Авдіївку, що на Донеччині. Після відносного затища бойовики країни-терористки знову пішли на масовані атаки. Не лише по самому місту, а й по сусідніх громадах. Ворог навіть гатить по цивільних об'єктах. Про це повідомив начальник авдійської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі буду продовжувати його прямою мовою. Те умовне зниження градуса напруги, який був на нашому напрямку. На жаль, вчора ми спостерігали навпаки загострення. Збільшилася кількість обстрілів по території громади, збільшилася кількість авіаракетних ударів не тільки по нашій, а й по сусідній очеретенській громаді, сказав Барабаш. За його словами, вдочі війська Російської Федерації накрили вогнем дуже віддалений від лінії фронту населений пункт селище Желанне. Від Авдіївки це 28 кілометрів. Удар ракетами прийшовся навіть по місцевій школі. При цьому росіяни. Не залишають спроб оточити Авдіївку. Після того, як протягом кількох днів спостерігалося зменшення кількості обстрілів, РФ відновила масовані атаки. Самі штурми ворожі війська загарбників ведуть із Красногорівки, що неподалік. Аналітики Deep State пишуть: знову колона із значним числом техніки поперла в бік залізничного полотна з метою закріпитися на ньому для подальшого виходу до степового. Проте, злагоджена робота артилеристів 31-ї та 110-ї окремих механізованих бригад, 116-ї окремої бригади територіальної оборони та президентів не дала досягнути успіху черговому бронекулаку ворога. Не варто казати про закінчення наступальних дій ворога в районі Авдіївки, адже невідомо скільки ще резервів у них стоїть, щоб відправитися на штурм. І сьогоднішній штурм є прикладом того, що активна фаза продовжується. Ударний кулак з великою кількістю техніку та особового складу досі наявний кінець цитати. Щоденні масовані обстріли міста та пролеглих населених пунктів не залишають місцевим мешканцям вибору, адже єдиний шанс на порятунок це евакуація. Рятувальники Донеччини разом із співробітниками національної поліції, ризикуючи своїм життям, вивозять місцевих до більш безпечних локацій. Але повернімося до передової там загарбникам точно не переливки у головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що намагаючись штурмувати Авдіївку, Росія зазнає невиправданих втрат і в техніці, і в живій силі. Так от представник відомства Андрій Юсов підтвердив інформацію про понад 60 одиниць техніки росармії, знищений у Красногорівці напередодні. Також він додає, це не остаточні цифри, і втрати, вочевидь, можуть бути і у загарбників і в техніці, і в живій силі, сказав він. І що найголовніше: під Авдіївкою українські військові збили російський штурмовик Су-25. Це вже п'ятий Знищений літак військ Федерації за останні 10 днів. Добряче насипають росіянам і під Бахмутом. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський показав, як там працює армійська авіація. Лиманокуп'янський напрямок залишається найскладнішим для сил оборони. Водночас за добу українські військові ліквідували і поранили там майже дві сотні окупантів та 36 одиниць озброєння і військової техніки. Рахує начальник прес-служби східного угруповання військ зсу Ілля Євлаш. Пропоную прямо мову. Противник продовжує зосереджувати там свої наступальні сили. Зокрема, за минулу добу відбулося 36 бойових зіткнень з противником на цьому напрямку. 15 атак ворога було відбито поблизу Куп'янська, ще 10 – поблизу Надії Луганської, та 5 – поблизу Макіївки, що на Лиманщині. Поінформував Євлаш. Ну і так само сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Це вже південь нашої рідної України. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, як вам такі зміни на фронті, і як ви думаєте, чи будуть окупанти далі продовжувати тиснути на найбільш гарячі напрямки? Як вони роблять це зараз? Підписуйтесь на YouTube канал «СЕЙЧАС» та ставте дзвіночок, аби не пропускати оновлень. А так само натискайте на вподобайки. Нам дуже важливо і приємно, я зізнаюся, бачити ваш фідбек. Ну а більше про смажену техніку ворога далі, у минулому випуску розповідала про всі деталі. Лише четвер, а тиждень вже можна назвати продуктивним. З'явилися подробиці вчорашньої атаки на Севастополь та свіжі знімки аеродрому в Луганську, по якому наші війська завдали удару ракетою Атакамс. А ще Збройні сили України безжалісно розгризають сталевими зубами сушки. Про що мова? Поясню просто зараз на каналі Січас. Вирішимо разом з вами одразу ж цю загадку про сушки. Мовиться не про російські хлібобулочні вироби, які споживають із чаєм біля самовара, а про винищувачі Су-25. Саме так ці літаки називають військовим сленгом. Стало відомо, що українські воїни збили ще один ворожий штурмовик це вже п'яте літальне судно, що збито на Донеччині за останні 10 діб. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. До слова, останній політ цієї залізної пташини стався саме на Авдіївському напрямку, який нині є найбільш гарячим та напруженим. Ну і тепер до подвигів наших воїнів попередніх днів. У мережі повідомили більш докладну інформацію про вчорашній удар по ракетних складах Чорноморського флоту Російської Федерації поблизу селища Сахарного Ловка у Севастополі. Джерела, на які спираються пабліки, діляться. Приліт був прямісінько по складах зберігання ракетно-технічної бази номер 3413. Це військова частина 13189. Відбувся об'ємний вибух. Удар був зроблений у момент проведення підготовки до евакуаційного транспортування контейнерів зберігання П-120 малахіт. Це такі радянські крилати протикорабельні ракети, і їхня дальність пострілу сягає до 150 кілометрів. До речі, росіяни тоді стверджували, що нібито успішно спрацювала їхня протиповітряна оборона. Однак партизани з руху, а теж це заперечили. А результат влучання, як то кажуть, на обличчя тільки кокну зараз підійшла, Такой прильот був. Не знаю, що там бахнуло. Це піпець. Вон, видиш, стоїть Столб что це такое вообще без понятия. Йдемо далі. Є нові знімки із супутника, які прояснюють картину на території ураженого збройними силами України аеродрому у Луганську, який нині у своїх злочинних цілях використовує армія країни-агресора. Ці світлини литовища зроблені компанією Planet Labs 18 жовтня та 19 серпня їх опублікував проект схеми, тому маємо змогу порівняти до та після. Я ж нагадаю, що в ту ніч, саме з 16 на 17 жовтня, коли горіли ворожі літаки на Луганщині, палав і аеродром у Бордянську. Це було перше застосування українськими військовими ракет із касетними боєприпасами Атакамс. Які нам передали Сполучені Штати Америки, тоді серйозної шкоди було завдано російській техніці та спорудам: мінус 9 ворожих гелікоптерів різних модифікацій, спецтехніка, пускові установки системи ППО та склад боєприпасів. Ну і наостанок я вам покажу свіжу бавовну, дякуючи нашим бійцям, нашим силам оборони. Щодня є новини із успіхами. Так от мер Мелітополя сьогодні о півдні поінформував про гучні звуки вибухів у передмісті окупованого поки що Токмака, що на Запоріжжі. Кажуть, чути було одразу два бабахи. Як ми знаємо, це віщує неприємні клопоти для загарбників та тих колаборантів, що сидять на тимчасово на поки що не підконтрольних Києву територіях. Тому стежимо за оновленнями і ви робіть це за компанію з нами. Долучайтеся до Ютуб каналу за ставайте нашим підписником. Це зробити дуже легко. Всього одна кнопка та дзвіночок, аби не пропускати сповіщення. Так само пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Нам дуже приємно бачити вашу зворотню реакцію.